Замочила черешню у розчин, вода і солі додавала. Додавала таку цілу упаковочку на оці 20-літрову кастрюлю. Тут десь 2 відра черешні. І води долила вже, щоб покрила повністю. 125 грам солі. От, жодного черв'ячка не всплило, жодного. Вже в мене нема черешні черв'яків. От зараз лузаю на варення і на компот. Ну і так їмо, їм щось. Бачу, що є, ну, де-ніде такі от дірочки від черв'яків. Але черв'яків не бачу. О, повинно же ж бути. А його тут нема. Або вони вилізли і на дно упали кастрюлі. Не знаю. От. Ну, працювати мені ще багато, як ви розумієте. Хочу багато закрити варення, а вже що не вистачить сили, піде на компот. В компот піде і смородина, ось так прямо гілочкою хочу, і черешня. От, зроблю компот такий, побільше черешні, щоб, ну, така, такий був, ну, щоб менше переводити банки, не закривати просто водичку. От, і закриваю варення. Варення буде йти на вареники. Я люблю вареники з вишнею і з черешнею. Варення буде просто їстися, тому що, ну, варення з черешні дуже смачне. От. Займаюся поки черешнею. Поки вона є, тому що вже багато гнилої, осипається. Дощі йдуть вже 2 дні і ще будуть йти. Тому максимально стараюся обривати зараз цю черешню. Потім буду вже вишнями займатися. Ось так. Прийшов мій помощничок. Гляньте, вже і відро повне налупленої черешеньки. Ну, це відьорка і хватить для варення, ну, сьогодні. От, а це буде відьорка для компота. От там залишилось трошки на дні. Тимурчик мені все зробив. Да? Красотик. Ой. Старається. Так, ну, от майже все. От так от зробила десь більше половини банки ягід. Черешня, смородина, малина. Навіть воно полуничкою попалось. Це на компоти. 4 баночки вийшло. 2 2-літрові і 2 3-літрові. Це на задньому фоні я проціжувала вже, знімала з осадку перший раз. Вишневе вино. Я просто подавила вишню з кісточками, от, і засипала сахаром. Потім через 3 дні зняла жмих верхній, проциділа. І воно постояло десь тиждень. І ось другий раз також осад залишився на дні, процідила ще раз. От такі ягідні заготовочки. Ну і 6-літрова кастрюля черешнього варення. Засипала кілограмом сахара, майже повна кастрюля. На компот ставлю варитися сироп. От на око додаю цукор і лимонну кислоту і пробую. Воно буде дуже солодко, ну, трошки з кислинкою. Потім цим я заливаю черешню. Через 10 хвилин зливаю, знову кип'ячу, заливаю другий раз, через ще 15 хвилин третій раз. І отак от три рази я буду заливати окропом, оцим сиропом. Ну і все, компотики закриваємо, потім під кришечку, як зазвичай. От, а варення буду доробляти вже завтра. Сьогодні воно просто стоїть в цукрі. Завтра довожу до кипіння, виключаю, післязавтра, ну, потім вечором ще раз доведу до кипіння, виключу, післязавтра ще раз, і потім закрию. Десь 3-4 рази довожу до кипіння варення.
Ось такі справи переробили сьогодні два, ну майже переробили два відра черешні, а там тої черешні ще 20 відер, це точно. О, дай Бог ще хоча б половину зібрати, хочеться на варення. Зараз буду вже другий раз зливати цей сироп. От, перший раз, коли я злила усе в кастрюлю, зробила на три все ж таки бутиля, двохлітровий один, розсипала по цим трьохлітровим, вийшли три. Можна було б і в два якось, ну, думаю, ладно, хай буде оцей на пробу, а то два залишу подалі. От, і додала трошки лимонної кислоти за смаком і трошки цукру. Десь в мене вийшло от на три оці баночки, а цукру 400 грамів, не більше. І лимонної кислоти вийшло десь 2 чайні ложки на ось ці 3 баночки. От. Зливаю зараз, не чекаю, поки воно повністю остине, там 10 хвилин і зливаю. Ось такою кришечкою, коли знайшла, бабуся продавала. І дуже-дуже удобно. От, беру таку тканину спеціально, вона як резина, резинова, така прорезинена, щоб банка не сприснула, не злетіла. І знаєте, от поки тут чекаю, все це роблю, вже спадки хочеться, вже пізня година. От, і я дивлюся всякі відео в Ютубі про варення, як робити з черешні і так далі. От, і дуже багато в Ютубі попадається відео, як швидко видалити кісточку з черешні. Боже, там і пістолетики спеціальні, поки в той пістолетик ту черешню запхнеш. У мене воно супер номер пупер-бупер. Один – це синочок. Да, так що до мене дійшло, що найкраще полупити черешню – це мати діточок. Так що так, да. Сіла, думаю, зараз я тут надовго. Пройшло одне відео, там, ну скільки, хвилин 6, і ми вже відро черешні з ним налупили. Ось так, так, зливаємо. Так, злила увесь сироп і доводжу третій раз до кипіння. От, зараз куштую ще, ну, але я думаю, що все буде добре. Трошки додала м'яти, захотілося мені. От, виходить, тут смородинка червона є. Ну, декілька ягідок малини, полуничка і агрус також плаває тут десь. От, такий вийде компотик. Ну, і м'ятка. От так от. Ну, а сюди я ще знайшла малинки, ми не доїли, зверху поклала. Я не думаю, що буде гірше. От, воно все перемішається, перекипить, буде так, я хочу густе таке варення зробити. От, і з малинкою черешня буде такий аромат. Більше нічого не буду додавати, м'яти, нічого такого, варення не буду. Тобто цукор, черешня і трошки малини. Ну, тому що мені її шкода було, а в компот якось не хочеться. От, хай буде так. От. Що можна ще сказати про компоти, про варення? Ну, напевно, не всі закривають компоти, але ж якщо ми так подумаємо, скільки ми тратимо грошей на пепсі-коли, то, напевно, все ж таки треба робити смачні компоти і пити їх. Особливо влітку, от зараз в мене дуже багато, ну, пів холодильника, це точно квас я роблю домашній і компоти. І ви знаєте, ну, не треба нам ніякі пепсі-коли, ми чудово його п'ємо, тому що ти приходиш, така спека, там 35 градусів, і тобі хочеться прохолодного напою. І все одно, що це буде. От, і гарна ідея, так це ще й корисно. От, тому не втрачайте зараз така у нас, такий рік плодовитий, багато і абрикосів, і черешні, от всього. Ну, зараз це дощі ще можуть трошки нам картинку змінити, тому що можуть початися плодові гнилі дуже швидко і на абрикосі, і на сливі.
Але ж, я думаю, ми встигнемо, збирайте. От я сьогодні трошки зробила оприскування. Йшов дощ, а я оприскувала. Оприскування зробила на виноград. От, тому що, ну, якось мені здалося, що треба все ж таки. Від мільдію і одіума зробила. І завтра я поїду на дачу. У мене там є препарат, я забула його забрати на дом. Від гнилий. І також ще оброблю. І неважливо, буде дощ чи не буде, але зараз це дуже важливо. Сливи, от, абрикос, ну, напевно, яблуні треба обробити. Щоб у нас все ж таки урожай радував. І не лініться, обробляйте, переробляйте. От, хай буде воно своє. От, тому що зараз такі важкі часи. От, і невідомо, коли закінчиться ця війна. І треба зараз не лінуватися. Не дарма нам природа дає. Треба брати і робити. Всім гарного вечора. Пока-пока.